У спортивному комплексі селища Борова змагалися за перемогу юні футболісти. Тут проходив традиційний турнір з футзалу на кубок президента громадської спілки «Соціальний рух поваги» народного депутата України Віктора Остапчука. Змагання, які проходять під патронатом Віктора Миколаївича Остапчука, проходять за різними віковими групами. Поперед змагання проходили старшої вікової групи, середньої вікової групи. Сьогодні ми бачимо наших самих юних вихованців. Це учні 4-х, 6-х, 7-х класів. Регіональний турнір із футзалу в Борові був започаткований Віктором Остапчуком 5 років тому. У змаганнях беруть участь діти Куп'янського, Борівського, Шевченківського та Ізюмського районів, а також міст Куп'янськ та Ізюм. Прекрасний зал, який построїли тут в Боровій. Чому б тут не провести турнір по футзалу, тим більше, как говорится, вы знаете, что я очень люблю спорт, и в нем на одном из главных мест есть футбол, мини-футбол. В прошлые годы мы приглашали сюда игроков команды «Локомотив», из команды мастеров, и чемпионы, это наши Украины, и обладатели кубка, участники европейских кубков. И, в общем-то, я скажу, что идея понравилась детворе, тренерам, районным властям, и вы видите, как бы, вот этот турнір з удовольствием приїжджають діти. Цьогоріч бронзу вибороли юні футболісти з міста Ізюм, а друге місце посіла команда Куп'янського району. Головний приз – у команди міста Куп'янськ. Усі без винятку учасники турніру отримали солодкі подарунки, а команда-переможець – приємний сюрприз. І головний приз сьогоднішнього нашого турніру – команда, яка буде переможцем, матиме змогу безкоштовно відвідати у місті Харкові змагання між Шахтарем та Сельтою 1/16 Ліги Європи. Змагання з футзалу проходили в рамках довгострокової депутатської програми Віктора Остапчука, мета якої – розвивати творчі здібності дітей та залучати їх до спорту і здорового способу життя. У найближчих спортивних планах президента громадської спілки «Соціальний рух поваги» та його команди – змагання з міні-футболу серед дівчаток у Боровій та шаховий турнір на приз чемпіонки світу Анни Ушиніної у Куп'янську. Це дуже важливо, тому що якби шахмати сьогодні незаслужено забули. Я думаю, що от іменно формат цього турніру дає можливість поучаствувати в цьому турнірі не тільки жителям і дітям, і взрослим від нашого округу, а з усієї області.